У місті генеральне прибирання. Вінничани наводять чистоту і порядок. Білі дерева, фарбують лавки, збирають сміття. До Великодня мають впоратись. Як просуваються справи, сьогодні наші репортери Олена Гук та Олег Літвінцев перевіряли разом із виконуючим обов'язки Вінницького міського голови Сергієм Моргуновим, а також господарниками. Про велику толоку по-вінницьки у матеріалі далі. Робота кипить по всьому місту. Суботнику п'ятницю вже традиція. Сьогодні зранку закачали рукави жителі трьох будинків по Хмельницькому шосе. Вони об'єднались у СББ 3 роки тому і відтоді разом наводять лад там, де живуть. Володимиру Людві доручили боротися із шкідниками. До справи чоловік підійшов відповідально. Дерева вапном білить старанно. Повинна бути чистота. На носі Пасха, на носі Першотравень, таке інше. Повинно бути людям добре. На спільне благо працюють і у приватному секторі. Разом з його мешканцями розбирають стихійні смітники вздовж дороги і представники квартальних комітетів. З приводу знахідок жартують. Все є, трошки спирту, є пиво, є капці, тут взутися можна, випити, закусити, все є. Все, що потрібно для суботніх. До Великодня прибрати обіцяють весь приватний сектор міста. Малозабезпеченим громадянам, які на вулицях, яких немає земельних ділянок, це, зокрема, такі вулиці, де Глібоуспенську, Данила Нечая, центральні вулиці, там Островську вулиця, ми надаємо пакети з малозабезпеченим громадянам, рукавички. А робітники ЖЕКу номер 7 на п'ятничний суботник вийшли усім колективом. Метуть двори, порпаються в клумбах, фарбують лави у національні кольори. Як звичайно. Каждый день мы работаем и выполняем, кажется, те услуги населения, которые с ним очень за нами закреплены. Но в данный момент мы делаем декоративную штукатурку цокольной стенки. Вот. А сколько сделаем, все зависит от того, как погода. Не забули городяни і про парк Дружби народів. Там теж наводять марафет усім миром. Саме головне, що працює. Не можу казати, що все ідеально, да, тому що багато ще роботи, дійсно тільки фактично там 10 днів якось, як розпочали там, я би так сказав, розкачку, да, щодо наведення порядку після зими. Але важливо, що дійсно роботи проводяться і воно стає з кожним днем все краще, і що на території і багатоповерхової забудови, і на території приватного сектору. Між тим, муніципальна поліція нагадує, спалювати сухе листя та інші надбання прибирання заборонено. Якщо впіймають, доведеться сплатити штраф. Штрафи не помінялися від 340 до 1360 гривень. Штраф, який наші працівники, працівники міліції складають адміністративні протоколи, направляють на розгляд адміністративної комісії. Телефонувати 1560 цілодобову варту, цілодобову варту передає мобільним групам, які постійно діють в місті. Вони під'їжджають відповідно і... Це ввечері, вночі, в будь-яку пору дня. Так, на ночний час також телефонувати можна. Весняна толока у місті триватиме до 17 квітня. На громадсько-корисні роботи вийдуть ще й працівники міської ради та виконкому. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».